У Бучі продовжують боротьбу з незаконним будівництвом. Сьогодні зранку у соцмережах активісти повідомили, що правоохоронцям дозволили потрапити на територію скандального будівництва, яке розташоване біля житлового комплексу «Кампа». Що робили за парканом поліцейські – дивіться далі. У воріт скандального будівництва біля житлового комплексу «Кампа» стоять працівники спецпідрозділу особливого призначення Нацполіції України. За парканом на території незаконного будівництва в Бучанському лісі працюють слідчі Ірпінського відділу поліції. Поліція опечатала будівельні вагончики, трансформаторну станцію та вилучила кабелі електричного живлення. Правоохоронці демонтували ворота, які блокували вхід на територію майже 3 роки. Тепер ділянку відкрито. Нагадаємо, боротьба за збереження дубово-грабового лісу почалася ще 3 роки тому. Вперше дерева на ділянці вирізали влітку 2017-го. На 2 гектарах землі будівельна фірма «Комфорт ЛТД» розгорнула забудову та зачищала територію. Коли місцеві жителі та активісти почали боронити ліс від забудови, власник ТОВ «Комфорт ЛТД» найняв тітушок. Невідомі чоловіки, одягнені у спортивну форму, не пропускали на територію ні активістів, ні правоохоронців, застосовуючи до них фізичну силу. Тоді навіть лунали постріли. Наташ, слезь оттуда! Слезь оттуда! Активістами неодноразово проводилися пікети під міською радою. Вони блокували трибуни на сесіях. І тільки в цьому році, 14 листопада, на черговій сесії Бучанської міської ради депутати проголосували за розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеного з ТОВ «Комфорт ЛТД». Установлено порушення з боку орендаря в умовах використання земельної ділянки. Зокрема, було порушено пункт 6.2 договору оренди землі, а зокрема проведення видалення зелених насаджень без дозвільних документів. Проте це не зупиняло забудовника. Всупереч розірвання договору оренди та судові заборони на території комплексу «Кампа» продовжували активно вести будівельні роботи. Громада вчергове викликала поліцію, проте правоохоронці вплинути на скандальну забудову не змогли. Я працюю, я роботу всю свою зробив. Зварюють арматуру, заливають фундамент. Приїжджала поліція, не дивлячись на те, що це вже, в принципі, територія громади, оскільки договір будівництва, договір оренди розірвано, так, вони мають вже, ну, як я вважаю, повне право сюди заходити без будь-яких перешкод. Вони ніяк не реагують на звернення громадян, вони просто приїжджають, посміхаються, їдуть обратно. Збереження лісу була однією з передвиборчих обіцянок народної депутатки Ольги Василевської-Смаглюк. Її помічник разом з представниками бучанської влади та Зеленбудом чекав на завершення слідчих дій. Також дуже важливо, що Бучанська міська рада все-таки стала на зайняла позицію громади і скасувала відповідні дозволи і відповідні договори оренди щодо використання цієї земельної ділянки. Тому ми можемо сказати, що це важливий принциповий крок для того, щоб в подальшому в місті Буча не було таких кричущих незаконних забудов. Активісти готові висадити нові дерева на ділянці, але спершу потрібно демонтувати те, що вже зробив забудовник – бетонні палі і фундамент. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».